Ну, звичайно, ми з вами добре розуміємо. За звичною для нас картиною зоряного неба ховається величезний невидимий світ. Світ населений дивовижними об'єктами, мальовничими туманностями, з загадковими пульсарами, квазарами, чорними дірами, зірками, зорями різних розмірів, температур, мас. І все це охопити в будь-якій одній розповіді просто-напросто неможливо. Тому сьогодні нашою темою буде екстремальний всесвіт. Ми поговоримо на найбільш незвичайні теми. Перша точка, куди ми вирушаємо, це найближча до нас зоря. Розташована вона у південній сфері зоряного неба у сузір'ї Кентавра або Центавра, як більш звично ми його називаємо. Альфа Центавра найяскравіша у цьому сузір'ї і дуже добре видна неозброєним оком, бо належить до найяскравіших зірок південної півкулі небесної сфери. Але там, де ми з вами бачимо одну яскраву зорю, насправді ховається досить таки складна система із трьох світил. Альфа Центавра А і Б, подвійна зоря, в якій два світила обертаються навколо спільного центра, і на досить солідній відстані від них рухається невелика червона зірка, яка й підходить до нас найближче. От її і називають Проксима Центавра, тобто найближча у сузір'ї Центавра. Найближча – це, звичайно, річ, яка може використовуватись тільки, коли ми говоримо про об'єкти Всесвіту. До цього світила відстань складає 4,3 світлових роки. Проксима Центавра досить скромна за своїми фізичними характеристиками. Її температура поверхні складає всього-навсього 3 тисячі градусів. І вона в кілька разів менша, ніж наше Сонце за розмірами. Тому потужні великі телескопи допомагають нам ближче познайомитися з її зовнішніми даними. Якщо ми назвали найближчу, то є сенс назвати і найдальшу зорю. Найдальше світило, яке ми можемо побачити неозброєним оком, не має власної назви, тільки номер в каталозі – В-762 Касіопеї. Зоряна величина цієї зорі майже наближається до шостої, тобто побачити її на небі неозброєним оком можна тільки при ідеальних умовах спостереження. Але це й не дивно, бо відстань до неї складає майже 16,5 світлових років. З такої відстані роздивлятися деталі і подробиці досить важко. Уявіть собі, світло від цієї зірки летить до Землі 16 світлових років. Сьогодні ми бачимо ті її промені, які вирушили в мандрівку вже дуже й дуже давно. Якщо поруч з цією зорею є планета, населена розумними істотами, вони не будуть шукати на Землі братів по разуму. Сучасна земна цивілізація для них поки що не існує. Вони бачать Землю такою, якою вона була 16,5 тисяч років тому, коли будь-якого сліду нашого сучасного життя ще неможливо було передбачити на поверхні планети Земля. Ну, а найдальша зірка у Всесвіті знаходиться дуже далеко за межами нашої галактики. Відстань до неї складає майже 13 мільярдів світових років. Її відкрили досить недавно і назвали на честь одного з героїв Сімаріону Толкіна – зоря Еарандель –
настільки давня, що майже порівнюється за віком з віком Всесвіту. Не думайте, що на фото вона виглядає якось вражаюче. Насправді, побачили ми її чудом, завдяки ефекту гравітаційного лінзування. Між цією зорею і нами розташувалася галактика, яка змогла, як лінза, підсилити світло далеких променів зорі, і тільки завдяки цьому ми дізнались про неї. Ну а ми рухаємося далі і поговоримо про найяскравіші зорі. Втім, я думаю, ви розумієте, яскравість зорі – це відносна якась уявна характеристика. Ліхтарик, який світить нам в обличчя з відстані 2 метрів, здається набагато яскравіший, ніж найяскравіші зорі у Всесвіті. Тому під яскравістю ми будемо мати на увазі енергію, яку випромінює зоря у навколишній простір. Наше Сонце, наприклад, щосекунди перетворює в тепло, світло, енергію майже 4 мільйони тонн своєї речовини, а є зорі, які світять набагато яскравіше, ніж наше рідне світило. Правда, в будь-якому випадку воно для нас буде еталоном. Знайомтеся, це зоря-пістолет. Зоря, яка претендувала на звання найяскравішої відомої астрономам. Вона випромінює енергії в 1,5 мільйона разів більше, ніж наше рідне світило. Треба мати на увазі, що хоча назву зоря отримала на честь характерної туманності, що її оточує, сама вона – великий блакитний гігант, і тому і може випромінювати таку значну кількість енергії. 1,5 мільйона сонячного випромінювання – це немало, але його не вистачило для того, щоб зайняти перше місце в нашій номінації. Це місце належить зорі, яка носить номер в відповідному каталозі, яка виділяє колосальну енергію в 9 мільйонів разів більшу, ніж енергія нашого Сонця. І вся сонячна енергія, яка випромінює нашим світилом на протязі року, цією зіркою виробляється і випромінюється всього-навсього за якихось 4 секунди. Роздивитися чемпіона непросто. Він знаходиться у великій Магеллановій хмарі, одній з галактик-супутників Чумацького шляху. До того ж ховається у середині туманності Тарантул, яка теж не дозволяє роздивитися деталі і подробиці. В самому центрі цієї туманності декілька десятків яскравих великих зірок. І наш рекордсмен – лише один із цього скупчення. І знову ж таки, на фото виглядає він досить таки скромно, і потрібні дуже складні методи дослідження для того, щоб виявити характеристики цієї зорі. Хоча поруч з ним Сонце видається маленьким світилом, нас це не дивує. Надто бурхливим життям живе ця зоря. Вона надто багато спалює свого водневого палива, і вчені майже не сумніваються, через кілька тисяч років зоря зміниться. Її оболонка за рахунок випромінювання почне розсіюватися в космосі, і зрештою-решт наш чемпіон стане звичайнісіньким, нічим не відрізнимим від інших світил у цій частині зоряного скупчення. А найстарші зорі, які ми можемо побачити у Всесвіті, як правило, належать до кулястих зоряних скупчень. Ці скупчення світил тримаються на околицях Чумацького шляху, складають його периферійну складову. Тут є зорі, які старші за наше Сонце на добрих пару мільярдів років. У них було досить часу для того, щоб поруч з ними виникли планети.
планети, можливо, схожі на Землю. І на поверхні цих планет виникло життя, можливо, схоже або й не схоже на те, що існує на поверхні нашої рідної Землі. Рухаємося далі. І я думаю, що я нікого не здивую, якщо нагадаю. Коли просто дивитися вночі на небо і на зорі, ми легко помітимо, що вони відрізняються одна від одної не тільки за блиском, але й за кольором. І ці відмінності викликані тим, що поверхня зорі має різну температуру. Блакитними ми називаємо зорі, поверхня яких нагріта до 25 тисяч градусів. Білі мають температуру поверхні близько 10 тисяч градусів. Жовтими вважаються зорі, схожі на Сонце. Їх поверхня має температуру 6 тисяч градусів, помітно холодніше помаранчеві – 4 тисячі і червоні – 3 тисячі градусів. Але треба мати на увазі, що температуру зорі ми можемо визначити досить таки легко. Можемо ми це зробити завдяки дослідженню спектрів світил, які показують нам, при яких температурах відбуваються процеси в тій чи іншій далекій зорі. І саме тому ми можемо впевнено казати, чемпіон нашої галактики в області температур ховається всередині оцієї ось туманності. Знову нема власної назви, лише номер в каталозі. Зірка менша за розмірами, ніж наше Сонце, але це не заважає їй бути надзвичайно гарячою. Якщо поверхня Сонця нагріта до 6 тисяч градусів, ВР-102 має температуру поверхні 210 тисяч градусів. Тільки майте на увазі, найгарячіша зоря в галактиці виглядає зовсім не так, як ми з вами бачимо зараз на зображенні. Насправді все так само, як і з іншими чемпіонами. Потрібні були величезні зусилля для того, щоб серед безлічі світил виявити нашого чемпіона і занести його характеристики у відповідні каталоги. Треба сказати, що зоря схильна до якихось викидів речовини, і можливо, що у скорому майбутньому вона змінить свої характеристики і таким чином теж поступиться першим місцем своєї номінації якомусь іншому світилу. А з температурами розібралися, рухаємось далі. І треба сказати, що якщо ви полізете в інтернет шукати за запитом, яка ж зоря вважається найбільшою в галактиці, можливо, ви отримаєте різні результати. Але астрономи на сьогодні схильні вважати, що це місце належить зорі у Y-скуті, у Y-щита, одного з невеличких сузір'їв, які ми бачимо на північному небі. Якби у Y-щита розмістилася на місці Сонця у сонячній системі, вона б зайняла так багато місця, що її оболонка дотягнулась би майже до орбіти Сатурна, а Меркурій, Венера, Земля, Марс і Юпітер опинилися б всередині цієї величезної розпеченої кулі. Хоча треба мати на увазі, розмір зорі сильно залежить від відповіді на питання, де будемо робити талію. Бо атмосфера зорі і сама по собі дуже розріджена, та ще й тягнеться на велику відстань. І різні моделі атмосфери учитують різну її густину, а значить для різних моделей зоря має різні розміри, закінчується
закінчується на різних відстанях від центра. І саме тому деякі дослідники дають інші показники і у Y-скуті утримувати перше місце зовсім непросто. Тим більше зоря змінна. Пульсуюча, вона то розширяється, то зменшується в розмірах, і тому похибка вимірювань теж може мати місце при визначенні цього чемпіона. Не дивуйтеся, якщо скоро він залишить перше місце в своїй номінації і опуститься на пару щаблів нижче в цьому списку. Ну, а тепер поговоримо про зорі, які вражають нас своїми даними зовнішніми. Хоча ми не завжди можемо ці зовнішні дані оцінити. Наприклад, маси. На сьогоднішній день ми вважаємо, що наймасивніша зоря, яка відома вченим, майже в 100 разів перевищує масу нашого Сонця і знаходиться у сузір'ї Кіля в південній частині небесної сфери. Треба мати на увазі, що визначати маси зірок дуже важко. Іноді через велику відстань ми не бачимо, що насправді там дві зорі, а не одна, і тому оцінюємо її масу завишеною. Іноді ми не бачимо, чи взаємодіє зірка з якимись сусідніми світилами, і тому не можемо визначити її масу. Ну а що стосується Етекіля, то її не просто роздивитися. Через те, що як і більшість екстремалів, вона ховається від нас у середині досить великої туманності. В неї є ще одна особливість. Видиме світло, яке випромінює зоря, складає лише 1% її загального випромінювання. Решта 99% – це невидимі людиною інфрачервоні промені. Так. Ми не бачимо їх. Наші особливості зору не дозволяють фіксувати інфрачервоне випромінювання, але поруч з нами, на Землі, є немало живих істот, які чудово їх сприймають. Це, наприклад, золоті рибки, які живуть у наших акваріумах. Дуже багато різних змій також сприймають світ в інфрачервоних променях. Нарешті ці промені чудово бачать наші давні супутники таргани. І от для всіх цих істот небо над землею прикрашає надзвичайно яскрава зоря, яка майже дорівнює за своєю яскравістю світлом повного місяця на земному небосхилі. І ми з вами абсолютно не здатні побачити це неймовірне світило. Уявіть собі, що до Землі прибув космічний корабель з інших світів, жителі яких сприймають світ в інфрачервоних, ну або рентгенівських, або гамма-променях. Я думаю, що вони були б дуже здивовані, оглядаючись навколо себе і бачучи зовсім інші джерела випромінювання і світла, ніж бачимо ми. А якби ми зібралися розшукати на зоряній карті точку, з якої прибули ці далекі істоти, то, скоріш всього, ми б не побачили нічого відомого сучасним вченим, бо дуже вже відрізняються карти, побудовані в різних діапазонах шкали електромагнітних коливань. Ну а ми з вами вирушаємо у погоню за найшвидшою відомою зорею. Знаходиться вона у сузір'ї Змієносця і має відповідну назву – Летюча Барнарда. Так називається ця зоря.
Вона отримала свою назву цілком заслужено. Відстань на небесній сфері, яка дорівнює видимому діаметру місяця, ця зоря пролітає на небі всього-навсього за 180 років. Це дуже мало за космічними мірками. Якщо зоря не змінить напрямку і швидкості руху, а в неї немає для цього абсолютно ніяких причин, то десь через кілька сотень тисяч років вона потіснить з першого міста Проксіму Центавра і стане найближчою до нас зорею. Але цієї події ще треба трошки почекати. Перегнати летючу Барнарда може лише один єдиний відомий нам об'єкт. Але це не зоря, це пульсар. Їх відкрили всередині ХХ століття і були здивовані характеристикою поведінки пульсарів. Вони випромінювали радіо і імпульси з величезною частотою і величезною точністю. І іноді період пульсара складав долі, десяті долі секунди. Це здавалося неймовірним. Здавалося, що це і є ті самі позаземні цивілізації, які створюють штучні сигнали. І знадобилося немало часу для того, щоб зрозуміти, що кожен пульсар – це залишок вибуху наднової. Нейтронна зоря, яка згідно характеристикам не тільки зменшила свої розміри, але і згідно закону збереження характеристик, її магнітне поле стало надзвичайно потужним. І воно збирає потік випромінювання зорі у два вузьких пучки. Пульсар обертається, і ці пучки, як прожектори, освітлюють навколишній простір. Якщо на шляху такого прожектора опиняється наша планета, ми бачимо імпульси випромінювання, які йдуть строгим періодом, привертаючи нашу увагу. Під час асиметричного вибуху наднової зорі один із пульсарів, у нього є номер в каталозі, розігнався до швидкості майже 1600 км в секунду. Рухаючись з такою величезною швидкістю, він неминуче змушений буде покинути межі нашої галактики, і ми з вами рухаємось за ним. Я думаю, всі ми добре знаємо. Зорі, які відкриваються нашому погляду увечері на небосхилі, це тільки один єдиний мегаполіс у Всесвіті – галактика Чумацький шлях. Ми живемо на околиці цього монстра, ми провінціали, і нам дуже повезло, бо дуже вже потужні енергії виробляються в центрі, і там жодна форма земного життя не могла б зберегтися, розвинутися чи вціліти. Найближчі супутники нашої галактики – це велика і мала Магеланові хмари. Вони розташовані на південному небосхилі і на відстані десь 160 тисяч світлових років від Землі. Астрономів дуже хвилювала зовнішність цих невеликих зоряних систем. Вони, на відміну від Чумацького шляху, не мають жодної симетрії. Вони якісь розлохмачені, вони якісь неакуратні. Вони якісь розкидані по небу непередбачуваним чином. Насправді, це результат непростої ситуації, в якій опинилися Магеланові хмари. Прямо зараз вони переживають період зіткнення з Чумацьким шляхом. Триває цей період зіткнення мільйони, навіть мільярди років.
Галактики наближаються одна до одної і віддаляються. Взаємодіють не тільки їх гравітаційні, а й електромагнітні поля. Взаємодіють хмари газу, пилу, зоряні потоки. І якщо ми бачимо галактики в процесі цієї взаємодії, ми завжди бачимо якісь спотворені, витягнуті, несиметричні форми, що, власне, відбувається із Магеллановими хмарами. І розбираючись з тим, що там з ними відбувається, астрономи не помітили, що набагато ближче до нас розташована оця ось невеличка зоряна система, яку ми маємо називати найближчою галактикою. До неї всього-навсього 80 тисяч світлових років. Правду кажучи, її дійсно було непросто помітити. Вона знаходиться з протилежного боку Чумацького шляху, і яскраве сяяння галактичного центру утруднює спостереження невеличкої зоряної системи з протилежного боку. Це надзвичайно необережна поведінка цієї карликової зоряної системи. Вона як малюк, який стоїть на узбіччі дуже активної траси, не підозрюючи, що наражає себе на небезпеку. Так і тут Чумацький шлях уже почав процес поглинання. Уже тоненька смужка зірок покинула карликову галактику і тече у Чумацький шлях. Пройде декілька мільйонів років, і через цей потік вилється все зоряне населення, і галактика своє самостійне існування уже не зможе підтримувати. Треба сказати, що хоч ми і з повагою відносимося до Чумацького шляху, але за весь час свого існування він уже поглинув не менше десятка таких от невеличких галактик, які опинилися близько нього. Наступні за списком Магеланові хмари, а потім черга дійде і до туманності Андромеди, яка зараз майже непомітна неозброєним оком, але через пару мільярдів років заполонить все небо і стане найяскравішим об'єктом над нашими головами. Ці зіткнення – не виключення, скоріше правило. І чим потужніші телескопи з'являються в розпорядженні вчених, тим частіше ми бачимо процеси взаємодії між величезними зоряними островами. Так, звичайно. Вони відбуваються повільно. Лише анімація дозволяє нам побачити, як прямо на очах надмасивна галактика-монстр змінює околишній світ. Невеличкі зоряні системи, підкорюючись її гравітацію, наближаються до неї, як метелики, що летять на вогонь, змінюють свої траєкторії, змінюють форми. Вони переносять вплив нових видів випромінювання, і саме таким чином із звичайнісіньких, неорганічних молекул у Всесвіті народжуються органічні поєднання і молекули. Ті самі, які стали колись основою життя на Землі, ті самі, які можуть служити основою життя і на поверхні інших небесних світил в інших куточках Всесвіту. Ну, на жаль, ми поки що не можемо підтвердити цю думку, ми поки що не можемо знайти нічого живого у Всесвіті, але, мабуть, це буде найбільш екстремальне і найбільш надзвичайне відкриття, пов'язане із далекими світилами.